При беседе Володимир Зеленский заявляет, что в Украине должны быть созданы комфортные условия для всех ее граждан. Что я маю в виду? Комфортні условия для всіх граждан – це є равномірна можливість людям мати пенсії, зарплати, а не так, що один має зарплату 5 тисяч, а другий має мільйон. Правда, декларація намірень має бути у президента не тепер, а в перші місяці роботи. Коли він ж починав свою роботу, тепер вже мав би він дати відповідь, чому такі комфортні условия не создані в Україні. Що чим далі, тим уровень життя паде, условия ужасні, і навіть за це слово «ужасні условия» уже може клеїти зміна родині. Ну що з ними робити, кить більше другого не знають, як закрити рот людям. Раніше Союз православних журналістів писав, що православні адвокати заявили, що президент України Володимир Зеленський нібито проігнорував обращення віруючих. Не хочу вірити такое, бо міг він проігнорувати мовча, но коли він заявив, то може ставити вже претензію. Ми писали, мільйони людей написали письма президенту не Америки, не Європи, а своєму. І він має прочитати і дати відповідь. Має знати думку громадян.